Дніпро у Жолобі. У місті сьогодні попрощалася з патрульними поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко. Вони загинули під час виконання службових обов'язків. Зупинили автівку, що їхала на червоне світло. А водій під час перевірки документів відкрив вогонь. Згодом виявилось, нападник – колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. Він перебував у розшуку, його підозрюють у викраденні людей і зґвалтуванні. Патрульний встиг вистрелити та поранити Пугачова у живіт. І вчора ввечері той звернувся до однієї з дніпровських лікарень. Там під охороною він перебуває і досі. У ці хвилини йому мають оголосити підозру. У Дніпрі працює Яків Носков, він у прямому ефірі. Якове, вітаю. Скажи, будь ласка, які найсвіжіші новини? Вітаю, Руслане. Саме у ці хвилини має розпочатись брифінг першого заступника керівника Національної поліції України Вадима Трояна, де і має бути оприлюднена остання інформація у справі. Протягом дня цей брифінг неодноразово переносили, тож усі мають надію, що відомостей нарешті буде більше. Наразі ми маємо інформацію, що підозрюваного вже активно допитують слідчі органи. Сам 33-річний Олександр Пугачов наразі під посиленою охороною у реанімації обласної лікарні імені Мечникова. Своєї провини чоловік категорично не визнає. Натомість правоохоронці заявляють, усі докази вказують на те, що саме 33-річний Пугачов розстріляв патрульних. Колишній боєць батальйону «Торнадо» перебував у розшуку за тяжкі злочини. Тим часом у соціальних мережах вже з'явилось фото із посвідченням учасника бойових дій на його прізвище, датоване 5 листопада 2015-го, тоді як у розшук Пугачова оголосили ще у вересні 2015 року. Як так сталося, що посвідчення учасника УБД Пугачов отримував, вже перебуваючи в бігах, з'ясовує спеціальна комісія. Если оно было настоящим, лица, которые его выдали, если они знали, что он находился в розыске, будут привлечены ко всем видам уголовной, административной и прочей ответственности. Если это удостоверение было поддельным, соответственно, нужно искать, кто его изготовил. Тим часом сьогодні у Дніпрі нагородили героїчного водія маршрутного мікроавтобусу, який самотужки намагався зупинити дніпровського стрілка. 62-річний чоловік власним мікроавтобусом блокував «Сітроен», після чого зловмисник відкрив стрілянину ще й по бусу. Сьогодні Валерій Тімонін отримав медаль за заслуги перед містом, винагороду у 10 тисяч гривень від мера Дніпра та нагородну зброю від міністра внутрішніх справ. У своїй промові сам водій був небагатослівним, відчувалося, що чоловікові важко говорити. Він лише відзначив, що вчинити інакше не міг. Він просто хладнокровно на очах вбив дитину. Просто на очах. Це все було на моїх очах. Тому я не витримав. І сьогодні ж місто попрощалось із загиблими патрульними. На громадянську панахиду прийшли близько тисячі людей. Це не лише колеги, а й пересічні містяни, які прийшли вшанувати Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. У них лишилось троє дітей. В МВС вже пообіцяли виплатити грошову компенсацію в розмірі 725 тисяч гривень кожній родині та придбати їм нові квартири. Пересічних містян також закликають допомогти родинам загиблих на карткові рахунки, їхні номери сьогодні також оприлюднили у патрульній поліції Дніпра. Руслана. Дякую, колего. Яків Носков з Дніпра. Сьогодні там попрощалась з молодими копами, які загинули від куль злочинця, екс-бійця спецроти «Торнадо».